Працівник комунального підприємства «Зеленбуд» Дмитро Кичкирюк показує вирощену за зиму розсаду квітів. Оце зараз приготували, тепер посадили, іменно попікірували, а потім їх беремо, після цього беремо ці стаканчики, їх розставляємо трохи ширше, щоб коли буде рости, щоб воно могло розростатися, значить ми її беремо і розставляємо на такому розстоянні. Їх потім будемо трохи пізніше, вони ще трохи підростуть, і будемо їх всіх розставляти. За 3 місяці у теплиці насіння виростає до повноцінного саджанця, каже Людмила Кадачова. Ми починаємо розсаду висівати у січні місяці деякі культури. От, висіваємо ми в ящики, потім вона підростає в ящиках, ми починаємо неї пікірувати у горшочки. Після цього всього вона підростає і ми неї висаджуємо. Будемо бачити, як буде погода на вулиці. От. Якщо буде тепліше, то будуть висаджуватися в травні. Зазвичай на клумби висаджують однорічні рослини, а саме петунію, бегонію, чорнобривці, сальвії та егератум. Це рослини, які давно ми використовуємо, і ми знаємо, що вони будуть себе гарно почувати на квітниках, і враховуючи склад ґрунту, який ми маємо в місті. Окрім того, на квітники Житомирської громади висадять і багаторічні квіти – цикани та хлорофітум. Ескізи майбутнього дизайну квітників створюють також впродовж зими. В зимовий період дівчата займаються тим, що вони розробляють дизайн квітників, прораховують кількість рослин, яка потрібна, тому що на одному квітнику може бути як сальвія, так і петунія, чорнобривці, вони всі поєднуються між собою. По весні, це вже травень місяць, коли немає великих заморозків. Висадити рослини планують за кілька тижнів за сприятливих погодних умов. Висаджувати будемо по ситуації дивитися. Сподіваємося, що все буде тихо і ми зможемо висадити всю розсаду. Плануємо ми висадити більше 100 000 рослин, квіток в місті на квітниках. Тетяна Беляк, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.